Oddio. Гарний постріл. Я не бачив, але звук. Гарний такий. Боже. У мене текстури не пророжаються там, де я зараз хаб помічу. Я йому нічого не можу зробити. Пацани, техніка заїжджає. Техніка їде. Ой, блядь. Хорошо! Движок мінус. Тільки він за камнями трішки заховався. Він отут помічає. О, прямо он там. Прям побрав. Опа. Значит, минус. А, да, минус танк. Харо! Бачу. Бляха, сейчас вони. Да, і там тачик ще ззаду стоїть. Він встав. Але я його чуть-чуть тільки бачу. Рухається, рухається. Сейчас подивлюсь, я перезаряжаю.